Доброго вечора. В етері телеканалу АТР Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші для Криму, всієї України і світу теми і запрошуємо найцікавіших співрозмовників, людей, з якими мені самому цікаво спілкуватися, думку яких я ціную. І я думаю, що це буде корисно для всіх глядачів АТР, які дивляться нас на різних континентах, в різних країнах абсолютно. І для всіх нас тема головна зараз єдина – це велика війна, яку веде Україна проти Російського рейху. А далі всі подробиці, всі нюанси з напрямку дипломатично-політично-аналітичного ми будемо розглядати разом з відомим українським дипломатом, директором зараз Київського безпекового форуму Данилом Лубківським. Добрий вечір. Салям алейкум, Данило Бей. Я дуже вдячний, що ви знайшли час, і завжди приємно з вами спілкуватися, бо ви відверто все кажете, не приховуєте нічого і аналізуєте неупереджено, тому прямо просто з місця в кар'єрі, як то кажуть. Якщо я вже згадав про вашу роботу зараз, і вона почалася ще до масштабного вторгнення, це Київський безпековий форум. Я був на одному засіданні, яке відбулося, здається, там за тиждень, може 2 тижні до війни. Ви точніше знаєте. Тоді ще Андрій Загороднюк виступав, колишній міністр оборони, доповідав. І я дуже добре пам'ятаю ту розмову. Так, всі бачили підготування Росії, так, всі казали, що дуже велика ймовірність такого масштабного нападу, але навіть тоді впевненості не було, і аналітики казали, що так, Росія дійсно сконцентрувала великі сили на кордоні, але нападе вона чи ні, ще невідомо. Чому навіть тоді ми вагалися, експерти вагалися, не вірили, і чи це зашкодило нам, і чому так відбулося? Бо, в принципі ж, ми бачили там і американські звіти, і наша розвідка щось там доповідала. Як взагалі країна підійшла політично і воєнно, військовому сенсі до початку війни? Прошу. Алейкум асалам. Дякую за запрошення. Для мене велика приємність. Я завжди радий прийняти ваше запрошення на такі ефіри і звернутися і до вашої України, до вашої аудиторії, до загальноукраїнської аудиторії. Ви згадали спеціальні засідання Київського безпекового форуму, які були присвячені темі війни, очікуваної війни. В середовищі Київського безпекового форуму в нас багато відбувалося дискусій на цю тему, багато було розмов з нашими американськими, європейськими партнерами, експертами українськими. І висловлювалося багато припущень і обміну інформацією. І деякі речі виглядали з точки зору нашого середовища, нашої команди, деякі речі виглядали очевидними, як мобілізація, скупчення російських військ. Деякі речі були під знаком запитання, не було ясності, чи Путін все ж таки наважиться на цю агресію, а фактично на військову авантюру. Так, тому що ви пригадуєте наше тоді фактично в переддень війни засідання, коли дуже багато експертів, які брали участь в цій розмові, говорили про те, що насправді навіть логістично Росія не має повноцінної можливості здійснити захоплення і оточення Києва, не кажучи про загарбання всієї території. Тобто тут це був момент дискусій, я б сказав так. Київський безпековий форум, він заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще з 2007 року. І він напрацював достатньо знань, достатньо розуміння в тих процесів, які відбуваються навколо України. І знаєте, до речі, цікавий момент. Найбільше дискусій в мене на тему, чи буде агресія, чи не буде агресія, була саме з Арсенієм Яценюком.
От Арсеній, він чітко розумів те, що напад відбудеться. Я апелював до якихось певних раціональних припущень, що для Путіна більш вигідно все ж таки не чинити нападу, а шантажувати Україну і світ на користь своїх інтересів, змушуючи до визнання його власних умов. Умов, які полягають суть яких в визнанні де-факто сфер впливу Росії і міжнародної ролі Росії. Але наш обмін, безперечно, відбувався в рамках тих оперативних знань, які в нас були. І тому досі, і я думаю, що не лише досі, але й надалі виникатимуть багато запитань до української влади про те, наскільки глибоко влада користувалася даними розвідки, даними, які надавалися нашими західними партнерами, для того, щоб повною мірою усвідомити реальність атаки з боку Москви. Таким чином, це немає якоїсь простої однієї відповіді, що сталося напередодні війни. Зрозуміло лише одне. І для мене це було зрозуміло з самого початку. І саме, до речі, даруйте, що згадаю, саме про це я написав статтю, яка була надрукована в американському часописі National Interest на початку лютого, що Путін вже програв в Україні. І оця авантюра, а насправді катастрофа, до якої він призвів Росію, вона неминуче веде, вона вже призвела до великої історичної поразки цієї держави. Але, пане Даниле, вони самі так не думають. І дивлячись на там висловлювання російських ніби там політиків, насправді терористичних злочинців і пропагандистів таких самих, так, вони дуже оптимістично дивляться на майбутнє. Вони там аплодують успіхам певним, там, як вони кажуть, там на Донбасі. Вони кажуть, що так, ми уповільнили цю спецоперацію навмісно, це все йде за планом. Насправді, як ви думаєте, наскільки не за планом пішла ця авантюра? На якому етапі вона зараз знаходиться? На етапі прийняття яких рішень може бути, там можна спрогнозувати, я маю на увазі з боку Російського Рейху. І чому ви так упевнено кажете, що це буде катастрофою для Росії? Які ознаки того, на вашу думку, існують уже зараз? Давайте тоді по порядку. Я, безперечно, не є військовий експерт, я дипломат, і я оцінюю процеси з перспективи міжнародних відносин. І саме тому я, відповідаючи на ваше запитання, його десь так розподілю на якісь певні частини. Прошу. Що стосується провалу в Путіна на старті його агресії проти України, то це спільна і єдина думка фактично всіх експертів. Ми бачимо, що і судячи з того, що відбувалося на театрі бойових дій, що намір був здійснити швидко, віроломно військову операцію, захопити або війти в Київ, захопити владу, таким чином паралізувати країну далі і, в принципі, взяти наскільки можна багато взяти військовим шляхом. І от героїчна відповідь українських Збройних сил і нашого народу, вона зупинила, фактично розбила страшною ціною розбила ці кремлівські наміри. Другий етап військової операції, безперечно, що це краще, нехай його оцінять саме експерти з таких питань, але тривалість, виснажливість, значні втрати, які зазнає Росія під час військових дій біля Харкова, тепер вже на самому сході України, свідчить про те, що їм не вдається зламати опір української армії
і здійснити навіть елементарно те, що вони афішували, чи те, що вони про що вони говорили як свою базову мету. Вони ж говорили про те, що вони заберуть Донецьку і Луганську області. Я не кажу про політичний компонент в цього агресивного звернення Владимира Путіна в день агресії, в ніч агресії, коли він говорив про денацифікацію, демілітаризацію України. Насправді, все, що відбувається в контексті цієї війни, в контексті віроломного нападу на Україну, Росії фактично не вдається. Інша річ, що Росія, безперечно, це дуже небезпечний і потужний противник. Тому настільки великими є жертви нашого народу і наших Збройних сил, які захищають землю, рідну землю. І це, безперечно, страшна ціна. І це непростиме те, що ми маємо завжди пам'ятати, і те, що ніколи не можемо простити Росії, російському народові і російському режиму. Але тепер я хочу звернути вашу увагу на міжнародний контекст. Який був розрахунок, на мій погляд, чому взагалі Путін наважився на цю авантюру? Я думаю, що в його схибленій калькуляції було кілька факторів, які були визначальними для прийняття рішення. Ми розуміємо, що він оточений дуже вузькою групою розвідників, контррозвідників, які настільки бояться зовнішнього світу, що варяться лише в своїй інформації, її фільтрують і дистилюють, в тому числі для Путіна і для самих себе. Вони взаємно отруюються і живуть своїми уявленнями про реальність. І про реальність, і про історію, і про майбутнє. І тут першою домінантною лінією поведінки Путіна це його уявлення про те, що не існує ніяких українців, української культури, української мови і всього іншого, що це все єдиний народ, значить це треба все загарбати. Це перший момент. Це, так би мовити, базова клінічна картина імперського менталітету Росії. З таким самим імперським ксенофобським менталітетом Росія ставиться фактично до всіх народів. Навіть не те, що фактично, до всіх народів. Чи це є кримські татари, чи це є поляки, чи це є балтійські народи. Це зверхня шовіністична лінія поведінки. І ясно, що ідея про те, щоб відновити Радянський Союз, відновити домінування Росії на цьому просторі, це є давня ідея фікс Путіна. І він чекав моменту, нагоди для її реалізації. Чому саме зараз? Мені здається, що ми можемо припустити кілька речей, які були базовими. Насамперед, Путін вважав, що це слушний момент, тому що, на його погляд, слабкою є Америка під час президентства Джо Байдена. Він саме з такої перспективи, з такої точки зору оцінив вивід американських збройних сил з Афганістану в пропозиції до діалогу, в тому числі стратегічного діалогу, який зробив Білий дім Кремлю і так далі. Таким чином він бачив це як перший фактор слабкості. Другий фактор слабкості він вважав, на мій погляд, це припущення, але я думаю, що воно має під собою підстави. Другий фактор – це фактор, так би мовити, європейської слабкості. Ми можемо припустити, що Путін глибоко зневажає Європу. Він зневажає Європу, європейську еліту, як, на його думку, глибоко корумповану, політично вразливу, де немає, на його думку, сильних політичних діячів, а в цілому всі вони залежні від його енергоносіїв. Тому він на рівних ніколи не ставився до такої еліти. Він вважав, що йому потрібно вести розмову з Вашингтоном, а Європа повинна стати частиною сфери впливу нової Російської імперії, яку він відновить, в тому числі за рахунок України, оскільки Білорусь вже де-факто анексована. І третій фактор. Він вважав, що Україна, оскільки він взагалі вважає, що українців не існує українського народу, що Україна є слабкою, Україна є розділеною, в тому числі і політичними протиріччями,
І Україна, і на чолі України, на його думку, на думку Путіна, є слабий президент. Тому що Володимир Зеленський, як президент, він взагалі не вкладається в уявлення Путіна про світобудову. Так? Тобто для нього це все той момент, в який все і вирішував. Таким чином, такі три фактори, напевно, що вплинули на прийняття рішення. Я не виключаю, що таке рішення могло бути прийнято ще й у 2021 році. Пригадуєте, саме тоді почалося підійшло до піку згромадження військових сил на периметрі українських кордонів, але саме тоді відбулася зустріч Байдена і Путіна в Женеві, що значною мірою вплинуло на подальший перебіг подій. І якщо подивитися хронологію, так би мовити, подивитися в минуле того, як розвивалися події, ми безперечно побачимо, що 2021 рік закінчувався одним дуже цікавим характерним поворотом. Це поворот, коли в жовтні, якщо я не помиляюся, або на початку грудня, вірніше в жовтні і в листопаді, на початку листопада чи в листопаді, Росія з вимогою термінової реакції запропонувала Сполученим Штатам і НАТО ультиматум у формі домовленостей про стратегічну безпеку, які насправді виглядали сміховинно, тому що це жодним чином, взагалі просто якщо вчитатися в ті документи, які вони пропонували, то можна чітко і ясно побачити, що це була насамперед, що це був привід для того, щоб отримати відмову. І от саме в цей момент, очевидно, вже приймалося рішення про конкретні дні в агресії проти України. Росія спекулює на тому, що Захід не виправдав її очікування, ніколи не сприймав її рівною. Це, безумовно, велика брехня. Росія впродовж багатьох років, десятиліть, в рамках своєї еліти виховувала, плекала бажання реваншу, ресентименту, повернення так званих своїх територій. І ми це побачили в цю спробу, за яку вона вже дістала по зубах, 24 лютого. Пане Даниле, по-перше, я хочу, щоб ви, як ви дипломат, звісно, не військовий, але все ж таки ви директор Київського безпекового форуму, до якого входять люди, з якими ви спілкуєтеся, і ви точно обмінюєтеся думками, аналізуєте. Аналіз це, безумовно, глибокий і щоденний. По-перше, як нам оцінювати події на Донбасі, де точаться криваві, дуже важкі бої, за якими ми спостерігаємо в режимі онлайн. Це дико сказати таке, просто це просто звучить дуже жорстоко і дико, да? Але це правда, так? Давайте називаємо речі своїми іменами, так і світ спостерігає за тим, як наші героїчні воїни там несуть втрати великі, але стримують ворога-терориста. Перше. І друге. Як ви ставитеся до таких витіків, я не знаю, як це назвати, коли нещодавно, десь тиждень тому, а може менше, видання «Медуза» гібридне таке, яке ніби латвійське, ніби євросоюзівське, а ніби російське, яке працює з російськими законами, називає себе агентами там відносно путінського там режиму, тощо. Воно, це видання, видало таку інформацію, можна сказати, в лапках, не знаю, що за їхніми джерелами Путін не відкинув планів захоплення Києва, і як там вони процитували якогось там військового чи там джерело якесь там політичне, яке сказало: ми таки Україну деколупаємо. Що ви думаєте щодо цих планів? Наскільки вони реалістичні, по-перше, і наскільки дійсно Путін може знову спробувати відновивши свою армію, там так звану терористичну, почати знов повномасштабне вторгнення, в тому числі з боку Білорусі, яка поводиться дуже дивно останнім часом? Відповідь на ваше запитання я хочу розпочати з того, що справді, яка важка,
ситуація зараз є на Донбасі і наскільки героїчною є боротьба наших Збройних сил. Тому так важливо, щоб Україна, весь народ підтримував армію, і тому що саме там вирішується вся наша подальша доля. Що стосується того, чи вдасться Путіну реалізувати все ж таки свої маніакальні плани і встановити контроль над Україною і просунутися вперед. Тут є різні припущення, ідуть, так би мовити, звучать різні оцінки. Я знову ж таки скажу те, що бачу в міжнародному контексті. З тих обмінів, які ми маємо в рамках Київського безпекового форуму, починаючи з перших тижнів війни, ми відновили діяльність Київського безпекового форуму. Я був в Києві з першого дня війни і залишаюся тут до сьогодні. І ми відновили практику таких онлайн-дискусій, де ми обмінюємося з дуже багатьма цікавими співрозмовниками і людьми, які мають великі знання з питань, про які ми зараз з вами говоримо. У нас брала участь в цих дискусіях і Вікторія Нуланд, заступник державного секретаря Сполучених Штатів, і троє генералів, 4-зіркових генералів Сполучених Штатів – це Девід Петреус, Веслі Кларк і Філіп Брідлов. У нас багато було і інших видатних спікерів, посли Майкл Карпентер, Деніел Фрідман і так далі. І з тих обмінів, які ми мали, з тих розмов, про що ми говорили, в мене склалося враження, що серед наших західних партнерів є впевненість, що Україна здатна зупинити Росію, а в Росії немає адекватних можливостей здійснити те, що вони мають на меті. Захопити чим більше території і так далі. Кожного дня ми чуємо висновки багатьох знаючих експертів про те, що Росія допускається тих самих помилок в веденні воєнної операції зараз конкретно на Донбасі, які вона допустила під час спроби оточити Київ чи атакувати Україну з півночі. Росія воює за лекалами ХХ століття. Але тим не менше Росія залишається винятково небезпечним агресором, небезпечним противником. І тут я хочу сказати, що мені додає впевненості в нашій перемозі те, що ми бачимо з іншої перспективи. Розумієте, Путін, розпочинаючи війну проти України, розраховував на те, що, по-перше, вона буде швидкоплинною, що Україна впаде, президент втече, всі розбіжуться і так далі. А з іншого боку, що Захід прийме рішення не захищати, не допомагати Україні. Мовляв, відбудеться такою паузою, всі висловлять співчуття, засудять, безумовно, але тим не менше не більше. І це ж черговий оця стратегічна помилка в розрахунках Путіна. Він вважав, що те, про що ми вже щойно говорили, що Байден слабий, а виявилося, що Байден не слабий, а Байден лідер. Друге, що Європа буде розділеною, а виявилося, що агресія Росії проти України об'єднала Сполучені Штати і Європу. І ця єдність і солідарність на підтримку України, вона триває досі, вже 4-й місяць війни. Він вважав, що слабкою буде реакція президента України. А президент України, і треба віддати належне, з перших днів війни продемонстрував справді історичне лідерство, що так само стало фактором того, що вплинуло на розвиток подій. Ми говоримо саме про початок війни і дії глави держави. Таким чином, ці всі прорахунки, вони ведуть до сумного кінця Путіна і його режиму.
І сьогоднішня ситуація, сьогоднішня реакція Заходу, вона підтверджує те, що наші західні партнери вірять в українську перемогу. Вчорашня стаття Джозефа Байдена, на мій погляд, це є саме приклад такого мислення. Мислення розсудливого, але й рішучого одночасно. В шостий пакет санкцій Європейського Союзу стосовно Росії. Звичайно, нам, українцям, складно об'єктивно ставитися до процесів, які відбуваються навколо нас. Нам болить. Нам все болить, що відбувається. Втрати, страшна трагедія, геноцид, який здійснює маніакальна Росія проти українського народу. Але все ж таки нам потрібно старатися і об'єктивно оцінювати ці макроречі, які відбуваються у відносинах Заходу і України. І мені здається, що в суті цих відносин сьогодні є кілька речей, які, власне, і прозвучали в статті Байдена. Перше. Вільний світ не відступить від України. Вільний світ не вирішуватиме питання, які стосуються України, без України. І третє, вільний світ продовжуватиме надавати Україні масштабну військову допомогу, економічну і гуманітарну допомогу, все для того, щоб Україна перемогла у цій битві зі злом. І в ці речі додають мені щонайменше оптимізму, в надії на те, що в надії і вірі в нашу перемогу. Ось таким чином я би відповів на ваше запитання, чи здатен Путін піти далі. Я не знаю, які можуть бути його тактичні, оперативні, це, можливо, можуть передбачити лише дуже проникливі військові експерти, які можуть бути його здобутки на полі бою. Але я розумію одне, що війна на виснаження, яку розпочав цей режим воєнних злочинців, він вже, ми бачимо логіку цього історичного процесу, він веде до катастрофи, до одного чіткого результату, до катастрофи Росії. Я погоджуюся абсолютно з вами в оцінці промовлені статті Байдена в New York Times. Це важлива стаття, там дійсно важливі речі підкреслені, але я, як ведучий, я маю ставити запитання, може не дуже такі зручні, але маю, бо вони виникли у мене і, напевно, виникнуть і в інших людей, наших глядачів. Попри все, що ви сказали, це правда, це надія. Є таке враження, що в цій статті Байден сказав Путіну, принаймні те, що можна прочитати не проміж, а просто літерами, чорними по білому. Що Путіну гарантовано те, що Україна не отримує зброю, яка дозволить їй атакувати цілі на території Російської Федерації, так званої. Тобто гарантована безпека. Тобто населення Росії може не хвилюватися. Путін пообіцяв, що війни в Росії не буде. Так я просто, знаєте, як би я сидів там десь біля телеекрану в Білгороді, чи там в Воронежі, чи там в Москві, сказав, вау, ми їх там, як вони кажуть, так? Тобто, ой, Байден як засяв там, що він каже, що ні, лише не воюйте на території Росії, тобто він нам безпеку гарантує, і він переляканий, як і Європа, тим більше, то що перший аргумент, такий сумнівний. І друге, те, що він сказав, що ми, тобто держава, Сполучені Штати і Захід, і обличчям, уособленням, якого є Сполучені Штати в першу чергу, не ставлять на меті усунення Путіна від влади, знищення його, такого слова немає, в принципі, так, і взагалі втручання в справи Росії. Ви дипломати, тут я точно за профілем звернувся до вас. Що це значить ці слова який меседж тут Путіну? Звісно, не росіянам, їх в пивні десь п'ють, міркують про те, як вони захоплять весь світ. Який тут меседж до еліт, скажімо так, якщо їх можна так назвати, російських терористів? Перше. І чи можна якось прочитати ці дві тези
ну як би так сказати, з дипломатичного перекласти на мову, яка мені припустимо зрозуміла. Прошу. Немає якихось чудес, які там вкладені в цю мову. Я скажу своє припущення, якщо дозволите. Ви знаєте, я навіть сумніву не маю, що в Кремлі цю статтю вивчають під мікроскопом і намагаються знайти в ній, так би мовити, такий згоду на збереження путінського режиму. Насправді, сьогодні нам треба спробувати реально оцінити загальну диспозицію сил. Ви згадали російських пропагандистів, які щодня зомбують російське населення все новими і новими, а насправді постійним повтором тих самих наративів, які стверджують кілька таких речей. Россия непобедима, Россия не может проиграть, Россия воюет не с Украиной, а Россия воює з Западом. І це Запад большой, і більше того, вони вже сьогодні договорилися до того, що це Запад, що це Захід на них напав, а вони просто випередили, і взагалі на їхніх шоу відбувається таке пекло брехні, жовчі, заздрості, ненависті, просто якихось макабричних вигадок, що на це все можна дивитися як на дуже таку клінічну картину, за якою насправді стоять кілька важливих, на мій погляд, речей. Вони розуміють, що стоять перед прірвою. Вони розуміють, куди летить їхній оцей імперський весь конструкт. І це така форма агонії, форма такого психозу, коли вони самі себе заспокоюють, наскільки вони ще покажуть всьому світові. Чому я, відповідаючи на ваше запитання, розпочав зі згадки про цих російських пропагандистів. До речі, це важливо, щоб про них не забули, тому що їх слід так само судити, як і таких воєнних злочинців, як Путін, Шойгу, Лавров, Патрушев та інші. Тому що це відображає сам стан настроїв в Кремлі. Мені здається, що формулюючи тези своєї статті, президент Сполучених Штатів і його адміністрація виходили з одного розсудливого принципу. Треба бути максимально зваженим, коли маєш справу з не просто режимом авторитарним, а з маніакальними злочинцями, чиї дії дуже часто можуть бути непередбачуваними. Тобто це не індулігенція, яку дає Байден Путіну, а Путін хотів би саме так прочитати ці слова, а це розсудливе, мудре з точки зору, я б сказав, відповідального ставлення до глобальної безпеки, відповідальна з точки зору глобальної безпеки позиція, яка каже, війна розпочата проти України, війну, яку розпочато проти України, Росія ніколи не виграє. Вільний світ, цивілізоване світове співтовариство ставить перед собою головну найважливішу мету – захистити Україну і звільнити її території від окупації з боку агресора. Ось є мета держав, в чиї базові принципи є демократичними, цивілізованими, такими, що відповідають міжнародному праву. Тому що ми сьогодні воюємо з одного боку з агресором, але ми й воюємо і за цивілізований, справедливий світовий устрій. І ось це саме звучить в словах Байдена.
Ось що він має на увазі, коли він каже про те, що треба зробити все для того, щоб захистити Україну, але водночас немає жодних планів зловорожих, які би були націлені проти нинішньої Росії. Це так само сигнал і для російського суспільства, якщо там хто-небудь залишився з критичним мисленням. Це Росія, яка хоче змінити світоустрій. Це Росія, яка хоче змінити, вірніше, знищити українську державу і український народ. Але це не принципи вільного світу, не принципи держав демократії. Мені здається, що в цих словах є правильна відповідальна розсудливість. І крім цього, ці слова відповідають нинішньому, поточному, політичному та історичному і воєнному моменту. Треба розуміти, що, і я взагалі впевнений в цьому, що катастрофічні наслідки, які отримає Росія внаслідок цієї віроломної війни проти України, вони будуть спричинені не зовнішніми силами, а саме оцим внутрішнім надломом, який неминуче станеться в цій країні. Ну, але це вже буде і зовсім інша сторінка історії, і ще до цього, так би мовити, навряд чи було б відповідально про це зараз говорити. Сьогодні прозвучало головне. Вільний світ не відступить від України, вільний світ буде підтримувати Україну, і вільний світ не прийме Росії. Пане Даниле, я хочу уточнюючи коротке запитання поставити у зв'язку з тим, що ви сказали щойно. Ви вже вдруге назвали Росію маніакальною. І це, на мій погляд, абсолютно твереза оцінка. Бо я теж давно кажу, що поведінка і спосіб ведення війни, ну все, що відбувається, плюс там пропаганда, дає таке спільне загальне уявлення, що ці дійсно вони навіть не за територію воюють, а за якісь маніакальні ідеї підпорядкування, там панування. Вони ж там починають окупацію будь-якої території з того, що переводять школи на російську мову, кажуть, що тут України немає. Тобто вони фактично геноцид створюють, примушують людей бути не тим, ким вони є. Це перше. І друге, у зв'язку з цим, як, на вашу думку, не зважаючи на форму там статей, звернень, заяв публічних, в цілому Захід, Америка, Британія, там Європейський Союз, принаймні переважна більшість країн, вони вже в них вже є уявлення і усвідомлення того, що єдина мова, яку розуміє Путін і його люди, і в цілому ця країна, це мова сили. Чи ще плекають якісь там надії домовитися з ними? Я думаю, що великих ілюзій стосовно, та взагалі яких-небудь ілюзій стосовно режиму Владимира Путіна на Заході вже давним-давно немає. Є питання, які стосуються того, як взаємодіяти з таким режимом, як забезпечити надійне і ефективне міжнародне стримування такого режиму. Тут, очевидно, є кілька міжнародних шкіл думки, підходів, і кожна держава, кожен уряд, він визначає, так би мовити, свою манеру і свій підхід до того, як вибудовувати, як діяти на російському напрямку. Я бачу найважливіше. Центральною головною лінією, яка домінує сьогодні, є, безумовно, підтримка України, є допомога Україні, є надання масштабної воєнної та іншої підтримки, і так само і гуманітарна поміч в вигляді підтримки наших біженців та інших питань. Це центральна лінія. І до речі, це важливо, що ми про це зараз говоримо, тому що я вже не раз чую
оці слова, які звучать з різних сторін, про те, що Захід робить недостатньо, Захід робить мало, Захід насправді цинічно ставиться до України і так далі. Я завжди кажу, що будь-яка конструктивна критика наших західних партнерів є правильною, і Україна має право на цю критику, на заохочення, на критику, на категоричні вимоги. Але ми маємо також усвідомлювати, що не раз за темою про те, що Захід вас здав, стоїть банальна кремлівська розробка і спроба внести сумнів в Україну. Це точно, це абсолютно точно. В тому, що ось українці опинилися сам на сам з ворогом, і насправді нікому в світі не залежить на тому, що буде з Україною. Це, так би мовити, зрозумілі кремлівські підходи. Тому треба дуже критично, з критичним розумом підходити до всього, що ми чуємо, і старатися аналізувати те, що ми отримуємо, яку інформацію ми отримуємо. На мій погляд, центральною лінією є підтримка України, це безумовно, прикладів є достатньо, їх є маса. Чи є на Заході середовища, які ставлять під сумнів або, умовно кажучи, опонують в такій лінії? Зрозуміло, що є. І ці середовища, вони не завжди є інспіровані Росією. Це можуть бути різноманітні політичні течії, які переслідують один важливий момент – боротьбу за владу. Нам треба бути, до речі, свідомими про те, що нас очікують, можливо, і складні часи у співпраці з нашими західними партнерами, тому що люди втомлюються, суспільство втомлюється, виникають питання, які пов'язані з щоденним життям людей в інших країнах, коли зростають ціни і так далі, і вони, намагаючись в цьому розібратися, не знають, хто є винен і так далі, і будуть ставити перед своїми урядами питання, які стосуються підтримки України чи припинення війни на російських умовах і так далі. Це ще Трамп вже почав. Я перепрошую, Трамп вже почав. Він закинув Байдену, що замість того, щоб там охорону шкіл покращувати, він допомагає Україні. Це такий дуже популістський, некоректний і ганебний закид, але це вже ми бачимо. Звичайно, тому що ці середовища, вони ж там є різні, ті, що опонують в сьогоднішній магістральній лінії західних урядів. Це середовище з одного боку, там можуть бути, це з одного боку це середовище, до якого належать російські або російсько-радянські консерви, тому що там традиція ще йде від часів Радянського Союзу. З іншого боку, є політичне середовище, яке може бути в опозиції до нинішньої влади і, відповідно, переслідувати якийсь свій порядок денний. А є звичайні корисні ідіоти, які будуть суто з якихось своїх уявлень про якісь теоретичні проблеми висловлювати речі, які підігрують Кремлю. Це все зрозуміло. Для нас дуже важливо, щоб ми не впадали у відчай, і не з одного боку, і не розчаровувалися в тих чи інших заявах, поворотах, думки, які відбуваються на Заході. Треба спокійніше до цього ставитися, бо набагато важливішим є конкретні справи. Як, до речі, сьогодні вийшла сьогодні редакційна стаття такого дуже відомого, консервативного, глобального американського часопису, як The Wall Street Journal, де вони пишуть про те, що той факт, що Європейський Союз застосував 6-й пакет санкцій проти Росії, які стосуються ембарго на нафту, це рішення, яке може мати, звичайно, негативні фінансові наслідки для самих європейців, але тим не менше вони пішли на цього, тому що вони віддані головній ідеї, яку вони всі прекрасно розуміють. Якщо програє Україна, наслідки можуть бути катастрофічними для всього світу.
І наслідки не лише, умовно кажучи, безпекові чи політичні, але й економічні, гуманітарні та всілякі інші. Тому я не маю сумніву в тому, що настрій підтримки України, він зберігатиметься і матиме дуже надійну основу. Це не означає, що нам треба розслаблятися. Мені взагалі здається, що сьогодні українська держава, українська влада має з особливою серйозністю поставитися до мобілізації, подальшої мобілізації сил саме на міжнародному фронті. Я бачу великий потенціал, що ще можна там зробити. І дуже важливим для нас є потенціал діалогу з іншими суспільствами. Це те, що називається громадською дипломатією. І для цього потрібно залучити максимально всі можливі сили. У нас є сьогодні історичне вікно можливостей, з одного боку, відкрити Україну світові, пояснити, що таке Україна. Тому що Україна стала символом, як колись як для Байрона була Греція символом свободи, так і сьогодні Україна є символом свободи для всього людства. А з іншого боку, увійти в той емоційно культурний контакт з іншими народами, щоб вони зрозуміли, навіщо вони повинні нести тягар тих чи інших побутових негараздів, щоб допомогти Україні, допомогти світові залишитися вільним. Ну, як я зрозумів, пане Данило, я навіть уточнити не буду. Захід не зробить кроків назад, і не через те, що він там всі люблять Україну, а через те, що все ж таки розуміння того, що це буде для них мати катастрофічні наслідки, воно існує принаймні в елітах. І я надію, що еліти це пояснюють суспільству, а може в деяких країнах суспільство пояснює елітам. Так, я хочу два таких ще концептуальних, навіщо такі занадто розумні слова, кажу, ну про простих питання, може бути для вас вони дуже прості, як для дипломата. Китай. Китай, який вчора буквально, а може і сьогодні, я можу помилятися, там оприлюднив заяву, яка виглядає як навіть погроза Сполученим Штатам, що Китай обіцяє там непередбачувані наслідки Сполученим Штатам за те, що вони, як вони там висловлюються, підтримують сепаратизм тайванський. Ну, ми цю проблему розбирати не будемо подробно, це можна в Вікіпедії почитати, так? Але наскільки, на вашу думку, існує ймовірність того, що ситуація почне розвиватися за сценарієм Другої світової війни? Ну, тобто, ми ж пам'ятаємо, Америка теж не хотіла долучатися до війни в Європі, і ніхто не хотів, і поступово це все відбувалося. Британія там після окупації розділу розподілу Польщі. Але кінцево ця війна стала світовою після того, як Японія почала бойові дії проти Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні. Регіон той самий, правда, вже не Японія, Японія вже союзник Штатів, а як Китай. Наскільки можливо чи неможливо і чому в тому чи іншому випадку те, що Китай відкриє другий фронт, стоячи спиною до спини з путінської Росії проти світу? Складне запитання. Спробую дати якусь свою певну версію того, що відбувається. У нас 2 хвилини. 2 хвилини, будь ласка. Я перепрошую. Я спробую стисло відповісти. Перше, ми, звичайно, хотіли б розраховувати на те, що Китай займатиме стосовно війни Росії, віроломної війни Росії проти України, яка порушує всі принципи міжнародного права, статут ООН і так далі, займатиме позицію, яка засуджуватиме такі дії і підтримувати головні принципи цивілізованих міжнародних відносин міжнародного права. Ми розраховуємо і закликаємо Китай до цього через те, що Китай – це винятково впливова глобальна держава і, крім цього, постійний член Ради безпеки ООН. І тут пункт перший, можливо, найважливіший, що Україна повинна вести дуже активний діалог з Китаєм.
заохочувати до цього діалогу і шукати свої, так би мовити, шляхи дипломатичні для того, щоб Китай безумовно став на сторону тих принципів, які нас об'єднують в рамках Організації Об'єднаних Націй. Це, так би мовити, перша аксіома. Друге, ви знаєте, я думаю, що Росія дуже розраховувала на те, що Китай займе проактивну або таку заохочувальну позицію солідарності з Росією під час цієї віроломної війни. Водночас, вже сьогодні ми можемо сказати, що ілюзії чи очікування Росії насправді не відбулися, не сталися. Це так само важливий і симптоматичний момент. Буквально вчора чи ледве сьогодні так званий міністр закордонних справ Сергій Лавров, Росія має на увазі, Сергій Лавров виступав на конференції, присвяченої російським-китайським відносинам, де він абсолютно васальною відданістю говорив про значення Китаю для Росії і про значення стратегічне партнерство між цими країнами. Тим не менше, мені здається, що Китай продовжує займати вичікувальну позицію, дивлячись на те, в яку прірву, в яку пастку потрапляє Росія. І, очевидно, тут ми підходимо до особливо важливого моменту, про який треба було б ще поговорити. Це про те, що все ж таки означатиме поразка Росії у війні проти України, що означатиме поразка Росії для міжнародних відносин, яким чином зміниться світовий баланс сил, яким чином це вплине на функціонування глобальних міжнародних інститутів. Пане Данило, я перепрошую, але це буде тема нашої наступної розмови. Я просто не можу. Я дуже хочу продовжити цю розмову. Мені дуже цікаво стало саме зараз. Це так завжди буває. Але з вами можна довго розмовляти, і ми домовимося з вами на продовження теми, і саме з цього почнемо наступну програму. Дякую за те, що знайшли час. Данило Лубківський, дипломат, керівник Київського безпекового форуму, був з нами в нашій віртуальній студії. Дякую вам за те, що ви дивитеся АТР, за те, що підтримуєте. Дивіться АТР і далі. Підтримуйте, підписуйтесь, ставайте донорами телеканалу АТР, який працює на вас, насправді воює за Україну і за Крим і світ на медійному фронті. До нових зустрічей.